Слава Україні! Це друга частина серії про засоби підриву. В ній розглянемо механічні способи ініціювання вибуху. Якщо ви не бачили першу частину, обов'язково її перегляньте для кращого розуміння теми. Механічний спосіб передбачає ініціювання основної вибухової речовини через детонацію капсуля-детонатора, який приводиться в дію шляхом наколювання капсуля. Цей метод використовують для встановлення мін із неконтрольованою ініціацією, інколи із контрольованою. У минулому його застосовували для встановлення мін на розтяжку. Або можна використовувати в ситуаціях, коли потрібно щось підірвати, але інших засобів для цього немає. Спершу розглянемо види капсулів-запалювачів. Капсуль-запалювач – це капсуль, який при ударі створює полум'я. Перші такі капсулі були розроблені для рушниць ще у 1800-х роках. Усередині капсуля міститься запальна суміш підвищеної чутливості до фізичного впливу, та вона ініціюється від удару. Такі суміші називають ударними. До їхнього складу можуть входити фульмінат ртуті, тенерес, азид свинцю, хлорат калію, антимонії, тетразен, нітрат барію, нітрат свинцю та алюмінієва пудра. Корпус капсуля зазвичай виготовляють із м'яких металів, таких як латунь, алюміній або мідь. Капсулі-запалювачі поділяються на два основні типи. Накольні – це ті, які ініціюються від наколювання голкою. Прикладом є капсуль у підривниках типу УЗРГМ. Їх використовують у детонаторах та мінах. Ударні капсулі – це ті, які ініціюються від удару. Наприклад, це капсулі для патронів. У вогнепальній зброї для них ініціювання застосовується заокруглений ударник, а не гостра голка. На фронті зараз активно використовуються капсулі для патронів, тому розглянемо їх детальніше. Це відео містить спрощене пояснення і не є повною та вичерпною інформацією. Серед найпопулярніших видів капсулів для патронів можна виокремити 4 основні типи – Бердан, Боксер, Живело та Єврокапсуль. Перші рушниці використовували чорний порох, який підпалювався за допомогою гноту. На початку 1800-х років у рушницях з'явилися капсулі-запалювачі, які запалювали порох. Проте заряджання кулі все ще відбувалося окремо, через ствол. Та лише у другій половині 18 століття було винайдено унітарний патрон з металевою гільзою. Капсуль Бердана був розроблений у 1866 році американським військовим інженером Хайремом Берданом. Його конструкція нагадує маленьку чашечку, всередині якої знаходиться ударна суміш. Між сумішю та корпусом є шар лаку, що забезпечує її фіксацію. З внутрішньої сторони капсуль закритий тонкою фольгою з олова, алюмінію або їхніх сплавів. Інколи використовується лакований папір. Фольга захищає суміш від вологи. Цей капсуль використовується зі спеціальною гільзою, розроблений під систему Бердана. У посадковому місці гільзи розташоване ковадло, а поруч із ним 2 або 3 отвори. Через них промінь полум'я проходить в основну камеру гільзи, підпалюючи порох. При встановленні капсуля він впирається в ковадло гільзи. Коли ударник зброї вдаряє по капсулю, ударна суміш затискається ударом між двома металевими поверхнями, що викликає її детонацію і подальше займання пороху. Капсуль типу Боксер був винайдений Едвардом Муньє Боксером у тому ж 1866 році. Ці капсулі мають корпус у вигляді чашечки, шар лаку, ударну суміш, фольгу або додатковий лакований шар. Відмінністю від капсуля Бердана є те, що ковадло вбудовано безпосередньо в капсуль. Зазвичай воно має 3 пелюстки з проміжками між ними, через які проходить форс полум'я. Для цього капсуля потрібна спеціальна гільза під систему Боксера, яка має посадкове місце для капсуля та один центральний отвір, через який передається вогонь до порохового заряду. Капсулі Бердана простіші у виготовленні, але їхні гільзи складніші у виробництві.
Ковадло у гільзі повинно мати чіткі розміри, щоб забезпечити безвідмовну роботу капсулі. Капсулі боксера складніші у виготовленні, проте їхні гільзи простіші, оскільки для них потрібно лише зробити отвір з двома різними діаметрами. Один для капсуля, інший для проходження полум'я. Зліва гільза для капсуля Бердана, справа гільза для капсуля боксера. Поставте на паузу та напишіть у коментарях. На вашу думку, яка система капсуля використовується у патроні 5,45 до АК-74? Для гладкоствольної зброї використовують капсулі Живело та Єврокапсуль. Капсуль Живело був створений французьким зброярем Жозефом Маріном Живело на початку 18 століття. За принципом дії він схожий на капсуль боксера, оскільки також має вбудоване ковадло. Конструктивно складається з циліндричного корпусу з виступаючою кромкою, яка забезпечує правильну глибину встановлення у гільзі, ковпачка, всередині якого знаходиться лак та ударна суміш, яка закрита тонкою фольгою або додатковим шаром лаку, ковадла, яке впирається у фольгу та зафіксовано з внутрішньої сторони завальцованим краєм корпусу капсуля. Ковадло має форму подібну до латинської букви «В», що створює проміжки по бокам, через які проходить промінь полум'я. Капсуль відкритий з внутрішньої сторони, тобто з тієї сторони, яка вставляється у гільзу. Це його характерна особливість – великий незакритий отвір. Гільза для капсуля Живело має один центральний отвір, через який передається промінь полум'я до порохового заряду. Єврокапсуль конструктивно схожий на Живело, але має кілька відмінностей. Його корпус із зовнішнього боку, на схемі зліва, містить отвір, у який вставляється чашечка з ударною сумішшю. Вона закрита тонкою фольгою або покрита лаком. Ковадло масивніше, ніж у капсуля Живело, і має плоску форму. По боках ковадла є проміжки, через які проходить промінь полум'я. У внутрішній частині корпусу є круглий отвір, закритий картонною прокладкою. Гільза для єврокапсуля має один центральний отвір, через який передається промінь полум'я до порохового заряду. На зображенні зліва капсуль Живело, справа Єврокапсуль. Капсулі можуть бути звичайної потужності або підвищеної, призначені для магнум-патронів. Більшість накольних капсулів-запалювачів мають схожу конструкцію, тому розглянемо найпопулярніших у військах – КВ-11. Він використовується для ініціювання променевого капсуля-детонатора або для запалювання порохового заряду. Капсуль складається з корпусу ковпачка, який зазвичай виготовляють із м'якого металу, такого як латунь, мідь або їхні сплави з алюмінієм. Верхня частина корпусу має меншу товщину, тому дуже важливо, щоб наколювання голкою, яку ще називають жалом, відбувалося чітко по центру. Також накольної суміші та тонкого шару фольги. Капсулі КВ-11 є основою для механічного підриву. Вони використовуються у ЗТП-М з механічним механізмом ініціювання. Наколювальні капсулі також можуть бути перевернутими, тобто з фольгою у верхній стороні. У такому випадку промінь полум'я спрямовується у протилежному напрямку від руху наколювального жала. Існує багато варіантів таких капсуль, що відрізняються формою та розмірами, проте всі вони працюють за однаковим принципом. Товщина у верхній частині капсуля накольної дії зазвичай до 1,1 мм. Товщина стінки ударних капсулів суттєво більша. Це зумовлено тим, що ударний капсуль при ударі має проминатись на певну величину, але не проколюватись. Також має витримувати тиск під час згорання пороху, щоб порохові гази не проривалися через капсуль у раму зброї. Натомість наколювальні капсулі зазвичай застосовуються у вибухових боєприпасах.
Для його подальшого руйнування після підриву немає значення. Через ці конструктивні особливості капсулі з різними принципами роботи не є взаємозамінними. Ударні капсулі не можна наколювати, або навпаки, накольні капсулі не можна вдаряти ударником. Рецептури ударних і накольних сумішей інколи можуть мати однаковий перелік речовин, проте відрізнятися пропорціями компонентів, що впливає на їхню чутливість і поведінку при ініціюванні. Для механічного підриву зазвичай використовуються детонатори миттєвої дії МД2 та МД5М. Детонатор МД2 складається з капсуля запалювача КВ-11, втулки з різьбленням, яка дозволяє накручувати наколювальні механізми зверху, та відомого вже вам капсуля детонатора КД-8. Капсуль КВ-11 закріплені у втулці за допомогою лаку. Маса детонатора становить 7,5 грам, діаметр втулки 13 мм, а загальна довжина варіюється від 52 до 56 мм. Різьба 10 на 1 мм. МД2 має ось таку цікаву коробочку, яка відкривається з двох сторін. У кожній коробочці по 18 штук. Бачимо 9 МД2 повернутих капсулями до нас. Якщо ми її відкриємо з протилежної сторони, тут також буде 9 МД2 повернутих капсулями до нас. МД5 відрізняється від МД2 тим, що він трохи коротший та має додаткову муфту знизу з різьбленням, що дозволяє вкручувати його безпосередньо у міни, наприклад, у МОН-50. Маса детонатора становить 9,7 грама, діаметр 13 мм, а загальна довжина від 46 до 50 мм. Різьба аналогічно 10 на 1 мм. МД5М виготовлявся у ось такій коробочці, схожій на коробочку для КД-8А. Але ця коробочка трошки більша. У кожній коробочці 10 капсулів МД5М. Тут вказано, що це верх, щоб не переплутати та капсулі не повипадали, коли ви відкриєте коробочку. Ось такі 10 капсулів. Але упаковка може бути різною. Наприклад, ще бувають в ось такій упаковці ось такі капсулі. Ці детонатори з фіолетовим лаком трохи довші, ніж МД5М, через що вони повністю не вкручуються у МОН-50. Це МД5, попередник МД5М. На сьогодні вони зустрічаються рідко, але інколи все ж можуть трапитись. Ці детонатори часто називають запалами, хоча правильніше було б називати їх детонаторами, оскільки в кінцевому підсумку вони спричиняють детонацію. При наколюванні капсуля КВ-11 він миттєво передає промінь полум'я на КД-8, що призводить до моментального підриву. Не забувайте, що детонатори є небезпечними, їх не можна зберігати насипом, оскільки надмірний тиск може бути для них критичним. Завжди зберігайте та транспортуйте детонатори у спеціальних коробочках. Існують радянські коробочки для детонаторів МД2 та МД5М. Також існують ось такі коробочки з фанери.
Такі коробочки дуже зручні для роботи, для зберігання та транспортування. Посилання на виробника таких фанерних коробочок я залишу у описі під відео. Перед роботою з будь-якими детонаторами рекомендую скинути статичну електрику, доторкнувшись обома руками до землі. Не працюйте з детонаторами у светрі, оскільки він генерує надто багато статичного заряду. Детонатори не можна стискати, нагрівати, кидати, вдаряти або піддавати будь-якому іншому механічному впливу, оскільки це може призвести до вибуху. Також їх не слід залишати під прямими сонячними променями. Якщо ви уважно дивилися першу частину засобів підриву, то ви все це, звичайно, знаєте. Перед використанням детонаторів потрібно перевірити, чи немає на них якихось тріщин, немає упудреностей, залишків вибухових речовин, або чи вони не приплющені, або по-іншому не пошкоджені. Все аналогічно, як і з КД-8. Якщо капсуль був наколотий, але не вибухнув, його не можна чіпати. Це небезпечно. В таких ситуаціях необхідно його знищити на місці за допомогою накладного заряду. При цьому потрібно слідкувати, щоб, підставляючи накладний заряд, ви не зрушили з місця вже наколотий капсуль. Щоб активувати цей детонатор, необхідно здійснити наколювання капсуля зверху. Для чого використовуються наколювальні механізми? Існує багато різновидів таких механізмів, але в цьому відео розглянемо найпопулярніші, які найчастіше можна зустріти на пострадянському просторі. Один з найпопулярніших наколювальних механізмів, що використовувався у Радянському Союзі, це наколювальний механізм серії MOV. Також відомий як модернізований спрощений підривник. Хоча його і називають підривником, він не містить вибухових речовин, або він не містить детонатора. А за своєю суттю він є наколювальним механізмом. Його єдине призначення – здійснити накол капсуля. Якщо накрутити його на МД-2 або МД-5М, це призведе до вибуху детонатора. Але без детонатора вибуху не відбудеться. Якщо MOV накрутити на міну ОЗМ-72, це призведе до запалювання капсуля та її виліту, але не обов'язково до детонації. Тому це все ж наколювальний механізм. І тому я його називатиму наколювальним механізмом. Вага 31 грам, діаметр корпусу 12,3 мм, довжина 74 мм, довжина з детонатором МД-2 126 мм, довжина з детонатором МД-5М 120 мм. Зусилля висмикування R-подібної чеки від 0,5 до 1 кг сили. Т-подібна чека має випуклість, через що зусилля висмикування Т-подібної чеки збільшується від 2 до 15 кг сили. Я розумію, що такий метод виміру сили є малоточним, але він хоча б дає певне розуміння. MOV складається з металевого корпусу, хоча інколи може бути і пластиковий, ударника з голкою знизу, вона же жало. Зверху ударника є ось тут два отвори. Бойова пружина, штифт, який вставляється у верхній отвір, в мене його немає, в мене ось такий замінник. А також бойові R-подібна та Т-подібна чеки. У транспортному положенні верхній штифт впирається у корпус, а бойова пружина не надто сильно стиснута. Для переведення у бойове положення потрібно двома пальцями відтягнути штифт та вставити бойову чеку у нижній проріз.
ось такому вигляді мув знаходиться на бойовому взводі. Верхній штифт виймається. Вибір чеки залежить від пристрою, з яким буде встановлюватися мув. Наприклад, Т-подібна чека застосовується для міни ПДМ-6, а Р-подібна чека для натяжного датчика цілі. Коли бойова чека виймається, бойова пружина виштовхує голку-ударник вниз. Тим самим він створює накол капсуля детонатора, відповідно вибух. Під час зведення мува не слід тримати палець знизу, біля різьби, або заглядати всередину, щоб випадково не травмуватись вилітаючою голкою. Мув після встановлення був миттєво готовий до наколу, відповідно і для підриву, що створювало високий ризик для сапера. Під час встановлення сапер міг допуститись помилки, випадково зачепити на натяжний датчик цілі і спровокувати підрив, особливо у сутінках або за несприятливих умов. Також можливі непередбачені ситуації, наприклад, коли після встановлення міни по ній пробігала налякана тварина, відповідно її ініціювала. Тому був розроблений МУВ-2, який має механізм віддаленої постановки на бойовий взвод, який активує його через певний час, що дає саперу змогу безпечно відійти. Якщо ж випадково висмикнути бойову чеку, її можна буде вставити назад, поки механізм віддаленого зведення ще працює. МУВ-2 складається з металевого корпусу, бойової пружини, голки ударника, яка зверху має довгу проріз. Також зверху є тонкий дріт, який ще називають струна. Також корпус механізму віддаленого зведення, резиновий ковпачок, металоелемент, запобіжна чека та бойова Т-подібна чека. У перших моделях МУВ-2, що випускалися, використовувались ось такі струни. Вага 43 грама, діаметр 12,3 мм, довжина 86 мм, довжина з детонатором МД2 132 мм, довжина з детонатором МД5М 126 мм. Зусилля висмикування Т-подібної чеки від 1,5 до 10 кг сили. Зусилля висмикування Р-подібної чеки від 0,5 до 1 кг сили. Запобіжна чека проходить через корпус механізму віддаленого зведення та входить в верхню частину ось цієї прорізи голки ударника. Ось таким чином бойова пружина не може посунути голку ударник вниз, тому що вона заблокована запобіжною чекою. Коли запобіжна чека буде вийнята, вона розблокується з механізму віддаленого зведення, з його корпусом, та бойова пружина буде прагнути голку ударник витиснути вниз. Але в цей момент ось ця струна на голці ударнику впреться ось так в металоелемент, який виготовлений з м'яких металів, та поступово почне його перерізати. Так як цей металоелемент вложений ось тут у корпус механізму віддаленого зведення, відповідно він буде зафіксований та струною голка-ударник буде впиратися в корпус механізму віддаленого зведення. Коли металоелемент буде перерізаний, тоді голка-ударник не матиме жодного контакту з корпусом механізму віддаленого зведення та стане на бойову чеку.
Ось так. В такому вигляді мув в бойовому стані та готовий до спрацювання. Якщо вийняти бойову чеку, під дією пружини вниз вилетить голка-ударник та здійснена накол капсуля. Металоелемент номер 2 забезпечує мінімум 2,5 хвилини затримки перед постановкою МУВ-2 на бойовий взвод при температурі плюс 40 градусів. Однак час перерізання сильно варіюється залежно від температури. Наприклад, при плюс 20 градусах цей процес може тривати від 7 хвилин до 1 години 40 хвилин. Чим нижча температура, тим довше триває перерізання. Відповідно, метал твердіший. Якщо взяти два однакових МУВ-2 та одночасно витягнути з них запобіжні чеки, перерізання металоелементу не відбудеться одночасно, через те, що металоелементи не можуть бути ідентичними. Все одно вони десь, нехай навіть трохи, але будуть відрізнятись товщиною або складом металу. З МУВ-2 попередньо була вийнята бойова чека. Після виймання запобіжної чеки починається взведення МУВа. Коли механізм віддаленого зведення закінчить працювати, через те, що немає бойової чеки, ударнику не буде куди впертись, через що він одразу вилетить. В кінці вилітає то якесь сміття. Якщо ви бачите встановлений МУВ, з якого злетіла верхня частина, це означає, що він перебуває на бойовому взводі. Проте, якщо цей елемент не злетів, це не є гарантією, що пристрій все ще не активований. Інколи при постановці на бойовий взвод верхня частина може залишатись на місці. МУВ-2 зазвичай поставляється з Т-подібною чекою, однак вона може бути замінена на Р-подібну, залежно від способу застосування. Перед будь-якою роботою з МУВ-2 обов'язково потрібно перевіряти наявність металоелементу. Якщо його немає, то після виймання запобіжної чеки пристрій миттєво перейде в бойовий режим. МУВ-3 відрізняється від МУВ-2 тим, що має встановлену R-подібну чеку та додаткову скобу, яка збільшує зусилля висмикування R-подібної чеки приблизно до 5-6 кг сили. Ця скоба була встановлена через те, що міни часто спрацьовували випадково, наприклад, від падіння гілки на натяжний датчик цілі. У іншому МУВ-3 ідентичний МУВ-2, тільки за винятком маркування на корпусі. МУВ-4 суттєво відрізняється від попередніх моделей МУВів. У ньому механізм віддаленого зведення був замінений на гідромеханічний, що працює за принципом перетікання рідкого каучуку. Вага МУВ-4 – 32 грами, діаметр – 17 мм, довжина – 113 мм, довжина з детонатором МД-2 – 164 мм, довжина з детонатором МД-5М – 158 мм. Зусилля висмикування R-подібної чеки від 0,5 до 1,5 кг. Зусилля зі скобою від 3 до 11 кг.
МУВ-4 складається з пластикового або металевого корпусу. Корпусу механізму віддаленого зведення, R-подібної бойової чеки, додаткової скоби, запобіжної чеки, голки ударника, який знизу має ось таку шайбу, посередині має ось такий довгий проріз, а у верхній частині має ось такий виступ для кулькового замка. Бойова пружина, поршень зі штоком та знизу втулка, яка має два отвори. Ось тут один. Та другий отвір для ось цих кульок. Також тут є дві кульки. Завдяки цим кулькам голка-ударник з'єднується з цією муфтою. Кулька падає в цей отвір та впирається в проріз. І коли ця муфта буде закрита корпусом, кулька не зможе випасти. Тим самим створить щеплення. Класичний кульковий замок. Ось так. Все. Голка-ударник зафіксована. Ось. Вона може вийти тільки тоді, якщо випаде кулька. Одна і випала друга. Тоді розблоковується і голка-ударник вже не з'єднані. Корпус механізму віддаленого зведення складається з 3 частин та містить 2 камери. У верхній камері розташований рідкий каучук. Під дією бойової пружини голка-ударник прагне зміститися донизу, але утримується запобіжною чекою, яка вставлена у отвір корпуса механізму віддаленого зведення. Через це голка-ударник не може в такому положенні рухатись. Коли запобіжна чека виймається, голка-ударник розблоковується. І тепер під дією бойової пружини вона починає рухатись вниз. Однак через те, що вона з'єднана з поршнем, через втулку, яка знаходиться зараз ось тут, поршень впирається у рідкий каучук, яким заповнена верхня камера. І через це миттєвий рух голки-ударника вниз неможливий. Поршень має трошки менший діаметр, ніж камера. Коли голка-ударник тягне його вниз, рідкий каучук поступово перетікає з нижньої частини камери у верхню і поступово рухається. Саме цей час, коли поршень опускається вниз відповідно з голкою-ударником, це і є час механізму постановки на віддалене зведення. Коли втулка з отворами та кульками доходить до нижньої камери, під тиском бойової пружини на нижню шайбу головки ударника ці кульки вилітають, тому що поршень впирається вже у нижню частину верхньої камери. Ось. В цей момент втулка роз'єдналася з верхньою частиною голки ударника. Та під дією бойової пружини голка-ударник вже впирається в бойову чеку. Верхня частина вже не з'єднана ніяк з голкою-ударником. І в даному положенні МУВ-4 стоїть на бойовому взводі. Та якщо вийняти бойову чеку, під дією бойової пружини голка-ударник посунеться вниз та здійснить накол капсуля запалювача. Також були ще ось такі цікаві муви. Зверху вони мали пластик та таку хрестовину. Якщо не помиляюсь, це одні з перших МУВ-4. Використання рідкого каучуку зробило час віддаленого зведення більш прогнозованим. Зазвичай це від 3 до 5 хвилин при температурі від плюс 40 до мінус 10 градусів.
Якщо потрібен чутливіший датчик цілі, додаткову скобу з MUV 3 та з MUV 4 можна зняти. Прокрутили і вийняли. Аналогічно на MUV 4. Але ці скоби не взаємозамінні. На MUV 4 вона трохи більша. MUV зафіксований стяжками у MUV MD5. Я зняв додаткову скобу, залишилась тільки R-подібна чека. Виймаємо запобіжну чеку. MUV почав переходити на бойовий взвод. Для економії вибухових речовин буду використовувати тільки капсуль. Правила з'єднання з вибуховими речовинами аналогічні, як при вогневому способі підриву. Не забувайте все добре фіксувати. Як я і казав раніше, буває і ось так, що сама верхня частина з механізмом сповільненої дії не відстрелює. Трапляється і таке. У відео видно, як відхиляється корпус механізму сповільненої дії в момент переходу в бойове положення. Та якщо підсилити звук, чути клацання. Увага! Огонь! Також можна використовувати МВ від ЗТП-М механічного. Детальніше про ЗТП було розглянуто у першій частині засобів підриву. Вага 21 грам. МВ має таке ж різьблення, як і детонатор МД2 та МД5М 10 на 1 мм. Зусилля для спрацювання становить 2 кг сили. Механізм можна використовувати разом із під'єднаним детонатором, встановивши його у підривний заряд та надійно зафіксувавши. Потім, прив'язавши мотузку до кільця, різко смикнувши, висмикується чека, після чого голка-ударник під дією бойової пружини починає рух вниз і здійснює накол капсуля та, відповідно, підрив. З накольними механізмами MUV та МВ також можна використати гранатний детонатор від УЗРГМ. На друкармії є ось такі зручні футлярчики для УЗРГМів, або в них можна також носити детонатори від УЗРГМ. Але якщо ви носите з іншими детонаторами, перевіряйте, щоб по розміру вони по довжині входили, та ця кришка, цей ковпачок, він не притискав сам детонатор. Хоча різьба у детонаторі від УЗРГМ 0,75 мм, крок різьби, але він сюди теж влазить. Як мінімум сюди приблизно один виток може війти, але головне, коли ви будете фіксувати, щоб детонатор був розміщений рівно, щоб його не перекосило. Ось таким чином він повністю війшов. Додатково рекомендую закріпити його ізоляційною стрічкою.
Так, пам'ятаєте, що я вам казав у першій частині засобів підриву про якісну ізоляційну стрічку? У мене якісно. І ось так додатково фіксуємо. Якщо ви будете використовувати накольні механізми, наприклад, МВ з іншими детонаторами від ручних гранат, звертайте увагу, щоб ось ця частина, де сам капсуль-запалювач, щоб вона не сильно виступала. Тому що ось такий капсуль-детонатор від ручної гранати ГХО-1, він, коли вкрутиться, вже може бути дуже близько до самої голки ударника. І може так стати, що коли ви будете накручувати, ви просто голкою зробите накол самого капсуля. І відбудеться, відповідно, ініціювання даного капсуля. Тому ще раз наголошую, звертайте увагу на висоту, на яку воно виступає. Та, відповідно, чи не відбудеться незапланованого наколу під час збирання. Увага! Вогонь! Також ви можете використати УЗРГМ з МД5 або МД2. Різьба тут 1 мм, тут 0,75. Ставити детонатор сюди вже важче. Але ось таким чином десь на половину одного витка детонатор сюди входить. Додатково фіксуємо ізоляційною стрічкою. Та в ось такому варіанті можемо використовувати для знешкодження боєприпасів. Увага! Вогонь! Також розглянемо наколювальний пристрій ВПФ – підривник польових фугасів. Однак за своєю функцією, аналогічно до МУВ, він є наколювальним механізмом. Вага 25 грам, різьба 10 на 1 мм, діаметр 12 мм, довжина 80 мм, довжина з детонатором МД2 132 мм, довжина з детонатором МД5М 126 мм, кут нахилу цанги для спрацювання від 10 до 30 градусів. ВПФ складається з корпуса з вушками, шайби, бойової пружини, голки ударника, яка має ось тут отвір, та зверху оснащена шарнірною головкою, запобіжної скоби та цанги, яка ось тут знизу має прорізи, та у верхній частині має кільце. Щоб перевести ВПФ у бойове положення, найпростіше буде підтиснути голку ударник, коли шарнірна головка покажеться зверху. Після чого цю цангу надягаємо на шарнірну головку. Все, цанга тримається. Тепер виймаємо запобіжну чеку. Цей наколювальний механізм працює за принципом нахилу цанги. При нахилі ось цієї цанги головка звільниться з прорізу,
після чого під дією бойової пружини почне рухатись вниз, тим самим здійснить накол. Цей ВПФ сильно покритий корозією, але у нового, в принципі, зусилля для спрацювання буде також невелике. Так. Як ви бачили, кут нахилу доволі невеликий. ВПФ може використовуватися як штирьовий датчик цілі або у поєднанні з натяжним датчиком цілі. МВ-5 – це наколювальний механізм натискного принципу дії, який раніше використовувався у мінах ТМ-41, ТМБ-2, ТМД-Б. МВ зазвичай металевий, але буває і ось такий, напевно, латунний, з запайним отвором зверху. Вага 16 грам, діаметр майже 13,5 мм, довжина 42,5 мм, довжина з детонатором МД2 91,9 мм, довжина з детонатором МД5М 85 мм. Зусилля для спрацювання від 10 до 20 кг сили. МВ-5 складається з корпусу, всередині якого розташований циліндр, який рухається. У корпусі є ось тут вм'ятина, яка входить в проріз циліндрі, запобігаючи його випадінню. Ударник з голкою, який має канавку для кулькового замка. Сама кулька, яка розташована у цій канавці та фіксується в отворі внутрішнього циліндра, та бойової пружини. У бойовому стані, який є єдиним можливим, бойова пружина тисне на голку ударник. Але через те, що голка-ударник через кульковий замок щеплена з внутрішнім циліндром, який в свою чергу впирається в ось цей виступ, ця вся конструкція не може вийти назовні. В корпусі є ось така випуклість. Коли МВ-5 навантажується зверху, бойова пружина стискається, та голка-ударник рухається разом з внутрішнім циліндром вверх. В той момент, коли голка-ударник стане, так, сподіваюсь, буде видно, стане канавкою, прорізю навпроти цієї випуклості, в цей момент з внутрішнього циліндра в цю випуклість випаде кулька. І, відповідно, вона роз'єднає замок, який з'єднував голку-ударник і внутрішній циліндр. Так як голка-ударник більше ні з чим не з'єднана, під дією бойової пружини, ось так, під дією бойової пружини вона піде вниз, тим самим здійснить наколювання капсуля детонатора. Раніше МУВи, МВ-5 та ВПФ використовувалися для встановлення мін із натискними та натяжними датчиками цілі. Проте після підписання Оттавської конвенції Україна припинила застосовувати ці наколювальні механізми у поєднанні з протипіхотними мінами. Ви можете використовувати їх для підриву поодиноких зарядів, наприклад, для знешкодження боєприпасів, що не розірвалися, якщо немає інших засобів. Або для використання натяжного датчика цілі для сигнальної міни. Після спрацювання сигнальної міни можна електрокерованим способом ініціювати підрив бойової міни. Однак слід пам'ятати, що ворог і досі активно застосовує міни на розтяжках, тож необхідно бути обережними. Підписуйтесь на канал, тут колись вийде відео про електричні засоби підриву.